Комітет із питань гуманітарної та інформаційної політики подав на реєстрацію пакет законопроєктів для економічної підтримки культури та креативних індустрій. На думку ініціаторів, ці сфери значно постраждали і ще постраждають через карантинні заходи. Документи пропонують ввести податкові пільги, зменшити орендну плату за майно та землю, зменшити ПДВ на комунальні послуги. Також у законопроєктах є рекомендації Кабінету міністрів для прямої фінансової підтримки сфери культури, туризму, малого та середнього бізнесу. Згідно із дослідженням Міністерства культури та інформаційної політики України, 38% опитаних креативних підприємців втратили більшу частину доходів під час карантину. За даними Держстату, 9,5% від загальної кількості суб'єктів господарювання становлять підприємства креативної індустрії. Їхній прямий внесок в економіку становить 4% ВВП. У цих сферах на сьогодні працює 1 мільйон осіб. Сьогодні наш комітет зареєстрував пакет законів, які направлені на підтримку креативних індустрій, а це в основному підприємства малого та середнього бізнесу, в яких працює понад 1 мільйон людей. Підтримку економічну, яка передбачає пільги як отримання кредитів, так і зменшення орендної плати і відміну деяких податків, але найголовніше – прямої фінансової державної підтримки. Ми сподіваємося, що це стане першим кроком для того, щоб уряд також приймав і Верховна Рада рішення стосовно підтримки всіх малих та середніх підприємств в Україні, які, очевидно, що найбільше можуть постраждати в результаті карантину.